Навчальний процес школярів під прицілом об'єктива. У рамках програми «Правопорядок» ще наприкінці минулого року у сумських школах почали встановлювати камери відеоспостереження. Реалізація програми розрахована на 3 роки. Які школи вже оснащені сучасними технологіями та як це працює, розкаже Тетяна Корнієнко. У рамках реалізації програми «Правопорядок» КП «Інфосервіс» встановлює камери відеоспостереження на території навчальних закладів міста, безпосередньо у школах. Минулого року за кошти міського бюджету встановили 37 камер на загальну суму 347 тисяч гривень. У 2017 році таких відеоспостережень КП «Інфосервіс» спільно з освітянами введено в дію у 5 закладах. Це були школи великі за контингентом, які знаходяться у віддалених від центральних проїжджих частин, тому почали саме з них. Сумська загальноосвітня школа номер 27 – одна із перших опинилася під прицілом камер ще наприкінці минулого року. Працівники закладу кажуть, у школі навчається 1200 учнів. Через велику кількість дітей навчальний процес доводиться проводити у 2 зміни. Уроки другої ж закінчуються вже ввечері, у темну пору доби. Директор навчального закладу додає, у школі багато нового дорогого обладнання, а завдяки відеофіксації хвилювань через безпеку учнів та техніку стало менше. Встановлення відеокамер навіть допомогло нам попередити певний злочин на території закладу. Так що ми вже впевнили, що міська програма «Правопорядок» діє і просто необхідна на сьогодні. Доступ до відео з камер є у директора школи через комп'ютер у кабінеті, також у завуча прямо на її смартфоні та у нічних сторожів. Всього на території школи встановили 7 камер. Камери встановлені по периметру навчального закладу, 6 відеокамер. І 1 відеокамера на вході до навчального закладу у самому приміщенні, де проглядається повністю коридор і шкільна роздягальня. У нас стоять ще 2 камери. На этой территории, которая обхватывает всю территорию, которая нам принадлежит, то, что на нашей территории. В ночи как можно? В ночью спостережается, значит, за счет планшета. Сторож, который дежурит ночью, он смотрит через планшет и всю территорию осматривает. Хто бігає по коридорах, хто почав бігу першим та що відбувається біля школи – все це можна дізнатись, переглянувши запис з камер відеоспостереження. Вже цього року такі ж камери повинні з'явитись на території ще 9 шкіл. З міського бюджету на це виділили 630 тисяч гривень. Міський голова під час апаратної наради запропонував встановити камери не тільки на території школи. Я хотів би звернути увагу на те, що коли камери встановлені в школах, треба ще і підходи спробувати. Може, 1-2 камери ставити. 100-200 метрів до школи, як діти йдуть. Йдуть з школи, з школи. Вже до кінця березня камерами відеоспостереження повинні оснащити 9-ту, 12-ту, 17-ту, 18-ту, 19-ту, 30-ту школу та 1-ту гімназію, а до кінця травня – 2-ту та 23-ту. Повністю закінчити реалізацію програми планують у 2019 році. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексінко, Олександр Сокол. Новини СТС.